поглядати на як стати мобільними, обговорювали у Вінниці представники з 25 міст України, а також експерти з-за кордону. Переконані, це основа безпеки на дорогах та здоров'я людей. Адже передбачає зменшення кількості приватних авто, відтак і викидів вуглецю в повітря. А ще зручний громадський транспорт, розвиток велоструктури та захист пішоходів. Ця проблема стосується не тільки міста Вінниці, а всієї України. Саме мобільність в місті. Ми всі знаємо, що, так кажуть фахівці, що до 2050 року дві третини жителів України будуть жити в містах. Звичайно, за собою це тягне ряд проблем і ряд викликів. А саме в тому числі і питання транспортного сполучення, транспортного забезпечення мешканців цих міст. І тому сьогодні ми вже повинні про це задумуватися. Проблемою оптимізації руху в мерії займаються вже більше 2 років. Тоді дорогами міста курсувало понад 500 маршруток. Це призводило до їх перезавантаженості і поступового занепаду громадського транспорту. В перспективі, прогнозували експерти, приватна монополія на перевезення спричинить високі ціни на проїзд та відсутність пільг. Сьогодні ситуація інша. Маршруток стало вдвічі менше, їх замінили великі муніципальні автобуси, оновився і електротранспорт. Спочатку треба вивчити сам попит маршруту, це теж потребує часу. Потрібно уникати обов'язково дублювання маршрутів, тому що тоді це і падає рентабельність підприємства, яке обслуговує, і тягне за собою додаткові витрати. Тепер вінницькі транспортники готові допомагати колегам. Певні, досвід, що мають, дозволить їм провести реформу транспортних систем швидше і легше. А в поєднанні із ідеями, що вже реалізували і інші міста, дасть максимальний результат. У Львові для розвантаження проїжджої частини організовують стоянки для автомобілів. У Житомирі встановлюють розумні зупинки з Wi-Fi та електронним табло, що показує, за скільки хвилин приїде наступний тролейбус. А у Харкові шукають, як забезпечити права пасажирів. Наприклад, в Європі це такий рух, як зниження швидкості в усьому центрі до 30 км на годину. Не 50, не 60, 30 км. Це дає безпеку, це дає менше викидів і, скажімо так, це йде на користь і, скажімо, історичним центрам. Але новації не варто впроваджувати з коліс. Першим повинен стати детально прорахований план мобільності території, наголошують експерти. У деяких країнах Європи він обумовлений законом. В Україні ж відкриває доступ до міжнародних грантів. Ті міста, які подають заявки на участь у гранті, мають підписати декларацію із організацією Civitas та мати план міської мобільності або працювати над ним. Якість вінницької мобільності учасники конференції перевірили на практиці. Проїхались у швейцарських трамваях, нових тролейбусах та протестували велосипедні доріжки. Потім представник проекту Civitas назвав місто його перспективним учасником. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал Віта.